нас направили на підкріплення. Коли ми виходили звідти, попали в засаду. Був поранений, попав в полон. Поки везли, вже, я вже ходити не міг. Пуля застрягла в кістці. Била лунову кістку, кістка пробила мочовий пузир і пряму кишку. Вони побачили, що я безнадійний, тому що я вже не міг не ходити, часто сознання я тіряв. І вони мене відвезли в больницю і покинули. 49-річний військовий Іван Руденко згадує, як після мобілізації торік у лютому потрапив з побратимами в оточення російських військових у Донецьку. Це було в березні. Нині чоловік живе з мамою в селі Володимирівка Кропивницького району. Він мені 9-го ще подзвонив. Березня. Каже, ма, пробач, що я тебе 8-го не поздоровив. І вже до 17 березня я нічого не знала про його. А потім 17-го ввечері, вже даже пізненько було, подзвонила Свєта, дочка його, і каже, ба, не переживай, папка живий, а тільки він полонений і ранений. Іван 25 років працював у селі механізатором. Каже, після поранення російські військові 2 доби возили його з 15 побратимами у вантажівці, привезли в окуповане українське місто в лікарню. Каже, з міркувань безпеки для людей, які йому допомагали, не називає місто. Лікар, який мене лікував, він був за відділення там. Взяв мене під опіку, і палата в мене була там, малий круг знав, що я військовий. Він мені сказав, що якщо хтось зайде, то або прикидайся, що ти там щось, потеряв сознання, або тобі сильно важко говорити. Каже, лікар знищив його військовий одяг. Чоловіку зробили 7 операцій. Він перебував там 4 місяці. Ми знайшли лікаря, який опікувався Іваном Руденком у лікарні до нині окупованого українського міста. З міркувань безпеки його обличчя не показуватимемо і не називатимемо його ім'я. Він розповів, що пам'ятає, у якому стані російські військові привезли Івана Руденка. Були там дуже, дуже великі проблеми і з сечовим міхуром, і з кістками тазу, і з кишківником. Але на той час вже в наших умовах ми, на жаль, ніякої, як кажуть, допомоги йому надати вже активної не могли. Так сталося, що на той час до лікарні привозили різних людей. Інколи, на превеликий жаль, вони уходили із життя, могли документи лишатися. Зазвичай військові приходили і забирали потім. У нас з'явилася змога взяти документи людини, якої вже не було. В чомусь, може, на щастя, що Іван десь в чомусь був схожий на ту людину. Нам було офіційно відмовлено в транспортуванні швидкою медичною допомогою на територію підконтрольної Україні. Тобто був єдиний варіант, це якби десь у якусь приватну автівку його вдалося нам посадити як цивільного людину. Це дуже, звісно, був великий ризик, по-перше, для нього. По-друге, звісно, для всіх тих людей, хто до цього був якимось чином причетний. Я прийшов забрати особисті речі з роботи і, мені, скажімо так, колеги намікнули, що мною дуже вже цікавилися люди з російської сторони. Це могло значити, що ближчим часом або в цей день, або в цю ніч, або на ранок максимум. Вони могли мене також заарештувати, бо, на превеликий жаль, такі випадки дуже часті у нас були. Я вивчав той там рік народження, треба було привикнути до того імені, тому що там ж фамілія зовсім друга, ім'я друге, по батьку. Скажіть хоча б ім'я та інше. Дмитрій. І потім я вивчав так якось, бо треба ж було представлятися другим ім'ям, щоб не подозріння якесь не виникло.
Але документи мої, ну, тобто ксерокопії моїх документів в мене були. Мої документи. Ви їх заховали? Так, да, памперси. Скотчем заклеїли, що пачка наче... Каже, впродовж двох діб проїхали 8 блокпостів російської армії. Просто я ходити не міг. Я тобто, за машину держався там туди-сюди, вони там нікаються, що особо думають, який вояка. І самий був такий важкий, це останній блокпост. Тому що ти вже бачиш, що ось отут вже вдома. Це так. Да. Там саме більше було хвилювань. Це, да. А тоді вже, коли проїхали, видохнув, так. Да. Іван евакуювався у Запоріжжя. Допомогти привезти його додому просили рідні, згадує староста громади Тетяна Пучка. Відправили в Запоріжжя реанімаційний автомобіль, так як він знаходився в важкому стані, йому разом з лікарем обов'язково. Ну і вже лікар його доправив сюди, до міста Кропивницький. Їздити на лікування і реабілітацію у Кропивницький і Київ Івану Руденко допомагає син власника агропідприємства, на якому він працював. Каже, через колишню дружину передавали гроші на лікування Івана, коли він перебував в окупованому місті. Це наш працівник, якби це ну, наш обов'язок допомагати. Ну, тому що у нас колектив як сім'я, як родина. В таких ситуаціях кошти не рахуються. Ну, в такій ситуації можна всі кошти віддати, аби людина тільки повернулася додому і була жива. Як людина, то дуже чесний, дуже прямолінійний. Ну і я його відвозив в воєнкомат і зразу ж його забрали в той день. Ну, у нього навіть сумнівів не було, щоб якось чи затримати цей час, щоб не їхати, чи ще щось. Відразу ж він поїхав на передок. Нині військовий лікується і проходить реабілітацію. Анна Добрань, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.